Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 28 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 35 тисяч 250 осіб ліквідовано, танків 1567, бойових броньованих машин 3704, артилерійських систем 778, РСЗВ, 243 одиниці, засоби ППО, 102 одиниці, літаків, 217, гелікоптерів, 185. Автомобільної техніки та автоцистерн 2589, тисячі кораблі катери 14, БПЛА оперативно-тактичного рівня 636, крилаті ракети 139, спеціальна техніка 61. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку вірте у Збройні сили України.